У Сумській міській галереї презентували виставку Лариси Аполлонової «Ненормальна нормальність». Графічні, живописні та роботи в змішаній техніці покликані передати багатогранність сучасного життя українців і їхніх почуттів, ділиться авторка. Це наше сьогодення, коли ми живемо, ми нормальні, ми веселі, ми сумні, ми всякі буваємо. І ось якщо подивитися на цю стіну, оце ось сльоза. Херсонщина 2023, тоді, коли затопило, і ми всі, у нас боліло. Да, ми далеко від них, а у нас боліло. Оце ось картина сама свіжа. Вона, я її назвала «Соколи». Це Полтава 2024, тоді, коли загинули хлопці. Лариса Аполлонова народилася в Сумах. Вищу освіту здобула в Харківській державній академії дизайну та мистецтв. Працювала головним художником в театрі імені Щепкіна. Нині художник-постановник Сумського обласного театру для дітей та юнацтва. Є членом спілки театральних діячів України та Національної спілки художників України. Моя мама дуже творча. Це найдрайвовіший, найяскравіший художник, якого я знаю. І насправді не тому, що це моя мама, а тому, що так є. Моя мама – сумський художник, який вже більше 20 років працювала вона і в театрі, і в театрі юного глядача зараз працює. Я нею насправді дуже пишаюсь. Беру з неї приклад, тому що от ця творчість, вона є всередині. Я також творча людина, але я співаю, я працюю в філармонії. У неї є своя майстерня там, де вона працює. Вона дуже хотіла так званий свій куточок. І зараз у неї є свій арт-простір. Це один із кращих графіків, який є на Сумщині. Дуже в неї цікаві проєкти. Багато вона що використовує, в неї співпраця з там Німеччиною, туди вони долучалися. Вміє Лариса взагалі і віночки робить, і живопис створювати, і ветинанки. Тобто це людина з золотими руками. Я знаю Ларису Аполлонову як майстра портрету, майстра графіки, людину дуже з щирим серцем, з відвертою душею, яка бачить цей світ по-особливому. І тому кожна її виставка – це дійсна подія. Ти відкриваєш для себе звичайні речі з іншого боку. І дивишся так, якби не відтворив це автор, то ти сам би навіть так і не побачив всю цю красу, всю гармонію. Художниця розповідає, має багато напрацювань і творчих планів. Зараз готує виставку для дітей. Ще дуже багато робіт, які в процесі роботи. Я розумію, що хоч і болить, але життя йде. І як заїжджають до нас в город, кажуть, ви ненормальні, ви тут живете, ви ненормальні. А я кажу, ну як же? Ну, от ви послухайте, як птиці співають, як сонце, які в нас діти ростуть. Виставку «Ненормальна нормальність» у міській галереї можна буде відвідати впродовж 2 тижнів. Анна Книш, Лариса Дученко, Суспільне новини, Суми.